привіт, наші маленькі та дорослі глядачі. З вами дитячий клуб і ми його ведучі Саша та Аліна. Ми підготували для вас багато цікавого та веселого, тому ми ще й починаємо. Саша, давай сьогодні говорити про мультики. Давай, от нещодавно я дивився мультфільм «Секрети наших домашніх улюбленців». І мені стало справді цікаво, чим вони займаються, коли нас немає вдома. Нічого я сказати не можу, але точно знаю, що про наших чотирилапих друзів потрібно піклуватися і ретельно доглядати. Тоді давай подивимося, як правильно це зробити. Доброго дня! Домашні улюбленці прикрашають наше життя і вимагають постійної уваги і турботи. Тому не можна забувати про загрозу у вигляді зовнішніх паразитів, які можуть стати причиною різних захворювань. І сьогодні ми дізнаємося, як вберегти свого домашнього улюбленця. Найчастіше собаки і кішки страждають від бліх, а також велика небезпека ховається за кліщами, які ваша тваринка може принести з прогулянки в парку або лісі. Як же захистити тваринку від паразитів і зробити його організм стійкий до небезпечних укусів бліх і кліщів? Профілактичні заходи – це найкращий варіант уникнути небезпечних захворювань. Кожен засіб відрізняється формою і механізмом дії, але всі вони захищають собаку і кішку від укусів і зараження. Один з варіантів – це краплі. Лікарі рекомендують обробляти холку тварини щомісяця в теплу пору року. Щоб тварина не змогла злизати препарат, його наносять виключно на холку в районі між лопатками. Для собак понад 30 кг рекомендується наносити засіб уздовж всього хребта. У період використання препаратів необхідно дотримуватися певних правил. Не мити тварину за 2 дні до і після обробки. Суворо дотримуватись дозування. Просто розподілити вміст без використання рук і інших предметів для нанесення. Наступний варіант – нашийники. В процесі їх виготовлення полімерну стрічку обробляють діючими речовинами, які в процесі носіння потрапляють на шкіру і шерсть тварини. Виріб вимагає постійного носіння та не заважає тварині вести повноцінний спосіб життя. Також це можуть бути спреї. Це засоби для миттєвого захисту тварини. Як правило, час дії однієї обробки – місяць, але при цьому це досить зручна форма випуску, так як нею легко можна обробити підстилку, будиночок або вольєр тварини. Також в магазинах можна знайти спреї, які доглядають за шерстю кішок та собак і роблять її блискучою. При обробці тварини спреєм необхідно дотримуватись певних заходів безпеки і проводити процедуру на відкритому повітрі або добре провітряному приміщенні. Таблетки – це остання розробка вчених, яка при попаданні в шлунок всмоктується в кров і таким чином захищає тварину. Таблетки випускаються з різним терміном дії, в середньому він не перевищує 3 місяці. При прийомі таблеток важливо бути впевненим, що шлунково-кишковий тракт тварини не страждає від захворювань. Пам'ятайте, що профілактика захворювань забезпечує надійний захист вашого вихованця від паразитів і небезпечних захворювань, які вони переносять. Тим самим забезпечує міцне здоров'я і довгі роки веселого життя. Саша, які ти любиш дивитися мультики? З машинками та супергероями. А ти знаєш, що в нас є можливість побувати в одному з таких мультфільмів? Справді? Так, думаю, ти будеш в захваті. Привіт, хлопці! Добрий день! Це ж та сама машина із мультфільму «Тачки»!
Так, це легендарний Маккуін. Як вам пішла ідея зробити таку тачку? А вам по скільки років, хлопці? 9. Ось коли мені було так само 9 років, батьки перший раз водили мене в кінотеатр на мультфільм «Блискавка Маккуін», перша частина якраз вийшла. І мені настільки сподобався цей мультфільм, що я вирішив, коли виросту, обов'язково в мене буде така тачка. І от я виріс і добився свого. Можливо, є цікавість зазирнути всередину? Так. Да. Давайте, вас пущу. Хто спереді, хто ззаду? Я спереді. Ви знаєте взагалі, звідки родом блискавка Маккуін? Ні. Так, з Америки. Ось ця машина так само була доставлена з Америки. Дорога зайняла приблизно 3 місяці часу. Відновлення стільки ж само зайняло часу. І плюс до опрацювання ще додатково півроку. А що це за марка машини? Це взагалі Toyota, але на американському ринку є Toyota, а є Scion. То ось це саме Scion. Це та ж сама Toyota, просто для американського ринку. До речі, знаєте, що це за коробка передач? Автомат. Правильно. І ось тут є таких 3 кнопочки. Як ви думаєте, для чого це? Оце, щоб переключати на спорт режим і на м'який. Угу. А ось це кнопка так, з такою машинкою в заносі. Це для того, щоб дрифтувати. Ну, дрифтувати у нас не можна, тільки на спеціально відведених майданчиках. Тому дуже-дуже рідко я використовую цю кнопку. Ну і спорт режим, і коли йде сніг, до речі, це зараз актуально, нажимаєш кнопочку «Сніг», і вона дуже класно поводить себе на дорозі. А це? Ну це так само для треку, коли ганяєшся на треку, як справжній Маккуін, нажимаєш цю кнопку, і в тебе тут настройки відображаються на панелі приборів. Максимальна швидкість, ну взагалі на спідометрі 260. Ну я не пробував, дуже страшно мені на максимальній швидкості. А яку максимальну швидкість ви випробували? 210 кілометрів за годину, але це був автобан за кордоном. То у нас, на жаль, не можна, немає ще таких трас, щоб без ліміту швидкості їхати. А за кордоном такі траси є. Ось там, в принципі, я і пробував 210. Часто до вас приходять фотографуватися? Дуже часто мене просять сфотографуватись з машиною і, в принципі, я думаю, що ви так само не були не проти сфотографуватись, так? Так. Да. Ну, ходімо, вас фотографую. Дякую, що нам все розказали і показали. Будь ласка, вам сподобалось? Так. Да. Да. Ну все, давайте. Дуже круто, що хтось придумує мультфільми. Так, вони дарують хороший настрій, але крім веселощів нас чекає ще дещо. Думаю, це рубрика про все на світі. Ти вгадав. Сьогодні у рубриці «Про все на світі» ми перенесемось на північ Європи, Україну, лісів та озер, а саме у Фінляндію. Столиця і найбільше місто Фінляндії – Гельсінкі. У Гельсінкі назви вулиць на таблицях пишуть 2 мовами – фінською та шведською, тому що в країні 2 офіційні мови – фінська та шведська. А тепер цікаві факти про саму ж країну. У 2018 році Фінляндія посіла перше місце у рейтингу країн, де живуть найщасливіші люди –
У Фінляндії найчастіша у світі вода. Близько 1/4 території держави розташовано на полярним колом, а справжнє північне сяйво у Фінляндії можна побачити навіть у південних регіонах країни. Саме у Фінляндії живе Санта-Клаус, називають його Юлупуки. І у нього є свій робочий офіс і поштова скринька, куди листи приходять 365 днів у році. У фінського Санта-Клауса навіть є паспорт громадянина Фінляндії, де замість дати народження написано «давним-давно». За максимальним числом користувачів інтернету Фінляндія занесена у Книгу рекордів Гіннеса. Біля берегів цієї країни є майже 81 тисяча островів. В межах територій Фінляндії є понад 180 тисяч озер. На самій півночі країни сонце не сідає 73 дні, результатом чого є білі ночі, але взимку сонце там не сходить 51 день. У Фінляндії 14 лютого відзначається не День всіх закоханих, а День друга. Фіни дивують своїми розвагами. У цій країні регулярно проводяться світові чемпіони із перенесення дружин болотного футболу і змагання, що визначають чемпіонів по сидінню на мурашнику. А також щорічно проводяться змагання по метанню мобільного телефона. Освіту країни було оцінено як кращу в світі. Навчальний день в школах дуже короткий, а літні канікули тривають 10 тижнів. Прийшла пора прощатися. Дивіться мультики і не сумуйте. До нових зустрічей. Па-па!